Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народу. Ще вчора випускники, вже сьогодні курсанти. 80 першокурсників Криворізького навчально-наукового інституту ДОНДУВС сьогодні склали присягу працівника поліції та отримали поліцейські жетони. Виш переселенець вже має власну історію в нашому місті. 9 років пройшло з того часу, як до нас приїхав Донецький юридичний інститут. За цей час ви бачите, які є перетворення і у нас в Донецькому державному університеті внутрішніх справ і викладацькому складі, та й в тих всіх умовах, в котрих ви будете набирати свій фах. В цьому році, бачите, 1 числа ми будемо відмічати День захисника і захисниць України. І напередодні ви прийняли цю присягу. Це дуже символічно. Ви запам'ятаєте це все на все життя. І я хотів би, щоб ви не підвели ні своїх батьків, ні офіцерів-наставників, ні народ України, якому ви тільки що присягнули. Ви вибрали шлях захисника, захисника батьківщини. Ви будете її боронити на другому фронті, фронті забезпечення громадської безпеки і громадського порядку. Це не менш важлива ділянка, ніж передова в окопах. І в небезпечні часи нашого міста саме підрозділи поліції показали свій професіоналізм, забезпечивши порядок в місті під час блекаутів, не допустивши мародерства і росту злочинності. Містяни вдячні вам. Захист правопорядку, безпеки і справедливості – нині обов'язок цих молодих людей. Курсанти кажуть, свідомо обирали цей шлях. Вирішив служити українському народові. Поліція в даний момент дуже відповідальна, тому що потрібно карати злочинність. Сподіваюся відучитися тут та встроїтися, працювати дільничним та дослужитися до генеральських погонів. Це мрія кожного курсанта. Займаюся все життя спортом. Професія якраз, де потрібна висока фізична підготовка. З дитинства завжди хотів приймати участь в органах. Ось обрав поліцейський. Бути поліцейським, стояти на вахті закону, захищати закони та бути прикладом для мирного населення. Першокурсники вишу – представники різних регіонів України. На урочистій церемонії сьогодні їхні рідні. До цього навчального закладу вступив мій онук Нікишенко Дмитро. Емоції переповняють, сльози, радість, гордість за нього, що він вибрав цей шлях, сам вибрав, ніхто йому не підказував, сказав: бабушка, я йду на казарми, хоче, дитина хоче присвятити своє життя захисту України. Велика відповідальність, як кажуть, уговарювали, отговарювали, але сказав: ні, я буду поліцейським. Після урочистостей у фоє університету відбулося відкриття фотовиставки «Час викликів, випробувань та надій». На світлинах – наслідки ворожих обстрілів та реалії роботи поліцейських в умовах війни. Ми є давніми партнерами і співпрацюємо з керівництвом ГУНП в Донецькій та Запорізькій областях. Це ті дві області, поліцейські яких здійснюють свої функції безпосередньо на лінії зіткнення. І перша частина такої виставки – це була ініціатива ГУНП, керівника ГУНП в Запорізькій області. Були відібрані такі, скажімо так, як ви бачите, найбільш такі живі світлини. Для того, щоб людям показати, що робота поліції вже не пов'язана тільки з сервісною функцією або функцією розкриття і припинення злочинів, а ми виконуємо, функції не цивільного, а вже військового характеру. Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.